собачка. Привіт. Як ти, Господи, Боже? Бідний пес, ходи до мене. Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи. Будеш їстеньки. Пішли, я тебе нагодую. Пес! Пес. На, на, на. Смачного, пан пес. Я розумію, що це не росіяни, вони не такі смачні. Але тримай. А тут багато нема насправді. Тут ось... Боже, Боже, на, на, на. Ой, аж за палець мене вкусив. Я мушу їхати, пес. Я тебе не можу забрати. Але я впевнений, що в тебе все буде гаразд. Прийдуть твої власники. Можливо, вони навіть відео це побачать.